Колись на цьому місці височіла занедбана будівля. Тепер новий ЦНАП. Він прямісінько в центрі громади. Пані Наталя радіє, нині за довідку не треба їхати світ за очі. Все під боком. Радість, тому що не треба буде бігати по всьому центру, брати якісь бумажки, справки. А тут раз прийшли в одне місце і все зробили швидко. І час вільний є, і все зробиться швидко і без всяких проблем. У новому центрі доступні зо 200 адміністративних послуг. З реєстрації речових прав – це послуги, з реєстрації місця проживання. Також це послуги Держгеокадастру, місцеві земельні послуги. Це послуги місцевого значення, такі як, наприклад, постановка на квартирний облік. ЦНАП Васильківської громади відкрили за сприяння програми «Єліт з Європою». З першого раунду вони стали учасниками програми. Тільки на територію Дніпропетровської області зайшов проєкт, це було взимку 2018 року, вони подали заявку і були відібрані програмою. І ось тепер ми маємо такий чудовий, прикольний ЦНАП. Здійснюємо в партнерстві з громадами, тобто громада бере на себе зобов'язання зробити приміщення, побудувати або відремонтувати, щоб це був відкритий простір, це обов'язково для того, щоб це одна з умов наших належних ЦНАПів. Ми за свого боку допомагаємо або створити, або модернізувати вже існуючий ЦНАП, заводимо туди послуги, допомагаємо в цьому, навчаємо персонал. Це вже 14-й центр надання адмінпослуг, відкритий в ОТГ Дніпропетровщини. Загалом в регіоні понад 60 ЦНАПів. Кристина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».